це міна сповільної дії, яка здатна вибухнути. На хвилі брехні та перекручених фактах росіяни пішли проти України повномасштабною війною. Окупанти крадуть у нас холодильники, пральні машини, так само хочуть загарбати історію. Та ми дамо їм гідну відсіч на телеквесті «Ми покажемо вам карти». Відкрити біля знакового місця для Дніпра будинку губернатора – це пам'ятка архітектури національного значення. І квест проходитиме саме тут. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи правда те, що до хрещення Русі князь Володимир Великий мав великий гарем дружин і наложниць? Який напій любив Богдан Хмельницький? І в якому місті Дніпропетровщини він був обраний гетьманом? Найцікавіше вже за мить. Та спочатку знайомимо вас із нашими гравцями. І перша учасниця – Олександра. Їй 11 років. Дівчинка добре малює, захоплюється музикою, а ще – карате. А от і її подружка – 10-річна Софія. Вона вчить англійську та історію. У своїх знаннях впевнена. Упевненості не позичати і хлібу. Хлопчику 11. Він вважає себе щасливчиком по життю. Чимало знає про Чорнобиль та Київську Русь. А от і наші дорослі гравці. Лідії 72. Вона веде активний спосіб життя. Має насичений графік, та у ньому знайшлося місце для квесту. Бо жінка любить рідне місто та історію. Знання з історії має і 67-річна Надія. Та її суперсила – це також і розвинена інтуїція. І наша остання учасниця – Світлана. Їй 57. Вона захоплюється подорожами, зокрема по Україні. На цей квест її привела цікавість та жага до пригод. Рада вітати всіх на телеквесті «Ми покажемо вам карти». Попереду захоплива гра, яка визначить долю нашої команди. Гравці, вітаю вас! Вітаю! Як ваш настрій? Чи готові до наших випробувань? Готові. Настрій був так. Хвилююся. Вчора ще читала, на протязі неділі дивилась свої конспекти. Хвилююся, як перед іспитами в інституті. Готувалася. Читала. Виписувала навіть. І з таким налаштуванням, впевнена, вам буде до снаги дати відповіді на запитання нашого квесту і вийти з кімнати з перемогою. Та спочатку трошки поговоримо. Чи часто вам трапляються взагалі фейки? Бувають. Де зазвичай? В Фейсбуці, в Телеграмі. На Ютубі. На Ютубі, да. І в повідомленнях іноді теж присилають. Багато фейків зараз є і про нашу історію. Такі фейки поширюють росіяни, вони намагаються якось дописати те, чого немає насправді. І ми маємо з вами в цьому розбиратися. Наші учасники розігрілися та помітно оживилися. Тож, аби не збавляти градус, розпочинаємо наш квест. Гра обіцяє бути спекотною. І навіть якщо ви ніколи в житті не цікавилися історією, сьогодні однозначно зміните вашу думку. І не зможете разом із нами сидіти на місці. Готова ознайомити всіх із правилами нашого квесту. Учасники мають дати відповіді на 10 запитань. На кожне матимуть по одній хвилині. Якщо відповідь буде правильною, гравці отримують конверт. У ньому схована підказка, де шукати літеру. Якщо ж гравці зроблять помилку, за нашу підказку їм доведеться віддати когось зі своєї команди. Їх вони зможуть повернути лише наприкінці програми. Для цього учасники, яких обміняли, повинні будуть відповісти на 11-те заключне запитання. Ви готові до наших випробувань? Готові. Так, готові. Тоді я запрошую вас до нашої квест-кімнати. Розпочнемо з запитань, і моє запитання буде таким. Чи правда, що перші спроби принести християнство на терени Київської Русі належали княгині Ользі? Нагадую, що у вас одна хвилина, і вона розпочинається просто зараз. Цікаво, чи не заплутає це запитання наших учасників, бо твердження правильне. Княгиня Ольга хрестилася сама і намагалася обмежити вплив язичництва.
Щоправда, прийняти християнство вже як державну релігію зміг лише її онук Володимир. Я вважаю, що так. А, ти вважаєш, що так? Що Ольга була, не? Ні, я думаю, що ні. Бо йому багато пропонували і все, але він вибирав. Шановні учасники, час вичерпано. Сподіваюсь, ви вже дійшли спільної думки. Мені здавалося, що Святослав прийняв віру, а не княгиня Ольга. Обов'язково зараз прийду, перечитаю все про Ольгу. Ми гадаємо, що ні. Бо коли він був у Візантії, він хотів оженитися на Ані. І тому християнство якраз від нього йшло, що він започаткував, щоб перейти до християнства. На жаль, ця відповідь неправильна. Що мене трохи образило, це те, що зі мною ніхто не согласився і ми програли. Мене збили з думки трохи. Збили дитину з відповіді. Школу закінчили 40 років тому, тому в нас якась та історія друга. Факти, які підтверджували це, але вони почали говорити своє. І тому Гліб зразу відповів, а ми ж його збили. Це наша. Вина. За правилами нашого квесту, аби отримати підказку, ви маєте віддати когось із учасників. Подумайте. Ну, мабуть, я. Добре. Світлана буде тепер в кімнаті спостерігати за грою. Мені хотілося, щоб діти пограли. Я сама пішла. Можете забрати у мене цей конверт. Перше запитання, і команда вже посипалася. Чи вистачить їм гравців, аби дійти до фіналу? Ця річ схожа на валізу, але у неї не можна покласти речі. Її можна почути, та вона не говорить. Можете шукати тепер підказку. Знайшли підказку, і тепер ми можемо переходити до другого запитання. Правда чи брехня? Те, що до хрещення Русі князь Володимир мав великий гарем дружин і наложниць. У вас хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. І це правда, діти. Да, це правда. Були язичники, були великі гареми. Такий же ж був. На це питання я знала, якраз читала, було цікаво. Він мав дуже багато наложниць, бо він був князі. Запитання більш доросле, але зараз діти швидше дорослішають, тож знають відповідь. Тим більше це відомий факт. За повістю минулих літ князь Володимир мав не лише дружин, а й кілька гаремів. Із 200 наложниць у Берестовому і ще по 300 панянок у Вишгороді та Білгороді. І так, ви готові дати відповідь? Князь був язичником і були у князів гареми. Було у Києві десь до 400 наложниць, до 800 було ще у трьох містах Київській Русі. В наш час стало більше писати інформацію, досліджувати. Цікаво зараз читати, відкривати для себе ці нові сторінки, які раніше були закриті. І це правильна відповідь. Я вас вітаю, молодці. І ви можете забрати в мене цю підказку. Це експонат – транспортний засіб, який зовнішньо так не виглядає. Цим способом пересування ми з вами зараз не користуємось щодня. Ви можете переходити в іншу кімнату, шукати літеру. Кожне наступне запитання лише розпалює цікавість наших гравців. Вони вже вправніше справляються із пошуками. Та чи вийде у них побачити те, що лежить на поверхні? Бо насправді це завдання із зірочкою. Так, молодці! Я вас вітаю, ви знайшли літеру І
І тепер ми можемо переходити до наступного запитання. На честь якої грошової одиниці назвали сучасну українську гривню? Маю для вас варіанти відповідей. А. Срібного злитка шестикутної форми. Б. Шкірки куниці. В. Монетного намиста. Час пішов. Не знаю. Мені здається, що... Шкірка куниці, так? Да? Ну, якщо ти так вважаєш. Ну, можливо, тому що я бачу. Я не вважала те, що саме кожура куниці. Гліб так подумав, тому що у нього вдома є такі монети зі шкіри. Подивилися, що вперше він правильно сказав, Гліб. Вже йому довірили. Думаю, ні, мабуть, тоді діти знають більше. Поки учасники напружують мізки та згадують правильну відповідь, розкриваю її вам. Нашу національну валюту охрестили на честь срібної давньоруської гривні. Вона була шестикутної форми та важила 140-150 грамів. Сьогодні будь сьогодні. Хто буде відповідати? Гліб? Ми думаємо, що це другий варіант. Другий варіант – це шкірка куниці. Давайте так, давайте. На жаль, це неправильна відповідь. Правильним був варіант А. Це шестикутна форма срібного злитка. Ну, я спочатку думала, що це шестикутна монета. Не було інформації, тому сумніви були, відповіді не знала. Кого ви готові віддати в обмін на мою підказку? Я пишу. Надія відправляється в нашу таємну кімнату і буде спостерігати за грою звідти. Треба було, щоб діти більш приймали участь у квесті, вона з собою стала жертвою. Я думав, що ми всі так пройдемо в суботу клас, але двоє пішли і трохи розчарувалися, тому що вони толку не бачили суті, що у нас було. Не було скучно. Так, да, не жалко, що так. І засмутився Гліб не дарма, вже двоє дорослих у таємній кімнаті. Чи зможе команда виграти у такому складі? Знайдіть призначення відомого лікаря Дніпра. Щось гравці не можуть розібратися з цією підказкою. Ось, дивіться. О, лікаря знайшли. Так швидко? Нашли. Молодці. Дійсно, це літера О, молодці. Дуже швидко впоралися, тому ми можемо переходити до наступного запитання. Молодці. Зараз перевіримо, наскільки добре ви знаєте історію козацької доби. Чи правда, що козаки були справжніми модниками? Я таке не читала, тож не попадалось. У вас хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. І це правда. Козацька еліта любила розкішно одягатися. І важливим елементом вбрання були не шаровари, як дехто помилково вважає, а пояс. Він міг бути довжиною до 6 метрів. Старшина носила його із шовку, зі срібними та золотими нитками. Цікаво, чи знають про це гравці? Щось про це чув. Ні, здається, що так. Так. Капелюшки. Сам люстюн раді. Це я знав, тому що у козаків були різні капелюхи, різні пояси, одяг, вишиванки з різними узорами були. Для мене це очевидне там запитання, тому що, ну, як ми вже говорили, вони мали різний одяг, різні зачіски. Були модниками. То борода, якась друга зачіска. Хто буде відповідати? Я. Так, Олександра? Ми вважаємо, що це так, вони були модниками. Тому що була різна форма одежі, різні візерунки на вишиванках, шаблі якісь, шляпи. Так, це правда. Можете забрати у мене цей конверт? І
Знайдіть зображення письменниці, яка мала псевдонім Олеся Зірка, її справжнє прізвище має щось спільне з Лесією Українкою. Зокрема, Марко Бобчук і Лесі Українки нікого не знає. Вам зрозуміла підказка? Так. Тоді можемо шукати літеру. Нашим козачкам і козакам залишається один крок до півфіналу. Подивимось, чи легко вони впораються з цією загадкою. О, я щось знайшов. Літера Т. Так, молодець. Це вона. А саму письменницю знайшли? Подивіться, що в неї спільного з Лесею Українкою? Прізвище. Косач. Косач, так. Ви молодці, ви знайшли літеру і можемо тепер переходити до наступного запитання. Чула, що ви багато знаєте про Дніпропетровщину, тому ставлю вам запитання, яке стосується саме нашого регіону. У якому з міст області Богдан Хмельницький був обраний гетьманом? Не хочеться. У вас хвилина на роздуми і вона починається просто зараз. Насправді, назва цього міста нині чи не щодня лунає у новинах, тож маю надію, що учасники знають відповідь. Йдеться про Нікополь, який так нещадно обстрілюють росіяни. Саме тут був обраний Хмельницький, і саме звідси почалася визвольна війна 1648-1654 років. Може, в жовтих водах, може? Мало. Я читала, і там щось говорилось про Богдана Хмельницького, що він був на жовтих водах. Почав він в Нікополі. Перші свої перемоги почались від Тіля, і потім він жив в жовті води в 1648 році. Ну, так що, Нікополь. 50 на 50 я і знав, і в той же час не був дуже впевнений. 3, 2, 1. Чекаю на вашу відповідь. Ми думаємо, що це Нікополь, тому що саме у 1648 році його обрали гетьманом і почалася визвольна війна. І тому думаємо, що Нікополь. Схоже, тітка Ліда для Гліба авторитет, бо хлопець таки дослухався до її думки. Так, це правильна відповідь. Я вас вітаю. Можете забрати в мене конверт. Хочете пити – налийте, але дивіться, не розбийте. Знайдіть предмет, до якого можна залишити таке послання. Здається, що правильна думка одночасно долетіла і до таємної кімнати. Хочеш, можна шукати. Учасники хапають підказку та швидко оглядають кожен куточок квест-кімнати. І фортуна знову їм всміхається. Це не перевершено. Гравці знаходять ще одну літеру. Сашо, ти знайшла літеру, молодець. Супер. Команда, ви впоралися з нашим завданням. У другій частині програми ми покажемо, чому учасники хором співали «Ой, у лузі червона калина» та чому Україна та Росія – не один народ. Дочекайтеся. Шановні учасники, ми рухаємося далі, і я готова озвучити вам наступне запитання. 20 століття Україною правив гетьман. Як його звали? А. Іван Мазепа, Б. Павло Скоропадський, В. Дмитро Вишневецький. Мазепа. Щось таємна кімната грає проти команди. Чи не завелися у ній кроти? Ваша хвилина розпочинається зараз. Вишневець спочатку. Якщо гравцям знайомі хоча б деякі з цих особистостей, відповісти буде нескладно. Учасники мають назвати ім'я Павла Скоропадського. Це він був прихильником козачини, проголосив грамоту до всього українського народу і у 1918 році призначив себе гетьманом всієї України. Битва на Полтаві, це 1718 століття, значить. Скоропадський, так.
Думаємо, так. Тут нам допомогла тітка Ліда. Це, напевно, десь 6-7 клас. Ну, ми ще такого не проходили. Ви готові дати відповідь? Да. Так. Павло Скоропадський. Чому ви так думаєте? Тому що Мазепа був, це 18 століття, 1709-й, Полтавська битва. Вишневецький був в початку, перший гетьман. Тому виходить, що Павло Скоропадський в 20 столітті. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Радіють учасники і у таємній кімнаті. Молодці. Знайдіть річ, яка раніше виконувала функцію пральної машини. Це вона така дрібненька ручечка і дрібниста трохи. Можете шукати літеру? Команда не гає часу і одразу біжить шукати наступну літеру. А гра тільки набирає обертів. Може кількість? Ось щось є. Літера М. Ура! Молодці! Вітаю вас! Уявіть, учасники знаходять вже шосту літеру. Ще трохи і слово буде зібране. Учасники, попереду сьоме запитання, але спершу хочу дізнатися. Можливо, у вас вже є здогадки, що саме закодовано у нашому слові? Що це? Діти точно не знають. Спочатку навіть не здогадували, що це може бути таке слово. Думали там Закарпаття, а потім ще думали, перемога воно маленьке. Ну, в общем, підбирали. І поки ще нема. Жодних варіантів. Щось діти пасуть задніх. Навіть тітка Ліда не допомагає. Подивимось, що буде далі. Перейдемо до наступного запитання. У 1972 році радянська влада заарештувала групу українських дисидентів. Що стало причиною? Маю для вас варіанти відповідей. А. Підпільні збори. Б. Організація різдвяного вертепу. В. Підготовка акції протесту. Ваш час починається просто зараз. Ну, раніше вертеп, в общем-то, не можна було робити все зараз націоналістично все. Жахливі сторінки української історії, про які мають знати наші учасники. 12 січня 1972 року дисидентів заарештували за організацію вертепу у Києві та Львові. Попри заборони, вони намагалися зберігати традиції, але були звинувачені в антирадянській пропаганді. Старі традиції. А, тобто не можна було. Не можна було. Ваш час вичерпано. Думаю, ще другий варіант. Чому? Можливо, більш дорослі можуть пояснити? Дівчатка дуже гарні, але трішечки такі сковані трошечки. От вже і Надія помітила, що дівчата соромляться. Чи вийде у них зібратися до фіналу? Вважалося, що український націоналізм це для Радянського Союзу не підходить, тому за цим арештовували і висилали. Я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Молодці! Можете забрати у мене цей конверт. У другій половині 20-го століття цим предметом могли битися бешкетники. Або ж дехто міг запропонувати його донести, аби здобути чиюсь прихильність. Учасникам знову доводиться побігати, бо наш квест не лише про розум, а й про кмітливість. І ці діти та дорослі у цьому майстри знаходять ще одну літеру. Може, десь тут? Бачу, вас зацікавила ця частина, так? Портфелем і дрались. Так, правильно, у портфелі. Ви впоралися з цим завданням, можемо переходити до наступного запитання. Сподобалось шукати літери, було дуже цікаво ходити по різним кімнатам, оглядати. Тут цікаво, дуже цікаво це пошуки цих предметів, букв. В
До фіналу вже не так далеко, і я хочу озвучити вам 8 запитання. «Ой, Лузі, червона калина». Чи правда те, що ця пісня виникла на початку повномасштабного вторгнення і стала символом боротьби українців? Ми всі кажемо ні. Гімн? Це був гімн січових стрільців. По історії це проходило. Є старі фотографії, ще чорнобілі, де вони співають хором цю пісню. Мені кажеться, це було саме легке питання. Ви молодці, так, правда, це була пісня січових стрільців. «Ой, Лузі, червона калина» написана у 1914 році. Спочатку вона стала своєрідним гімном українських січових стрільців. Пізніше її співали й бійці Української повстанської армії. Ви впоралися із завданням, тому можете забрати у мене конверт. Ми навіть на фізкультурі затанцюємо цю пісню, так що можемо ще затанцювати. Ой, Лузі, червона калина, похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Супер. Вона всіх захватила. І коли сказала, всі знають слова, співають і молоді, і старі. Оце єднання, те, що нам і потрібно зараз. Знайдіть солодощі, у назві яких може бути літера «З». Зефір. Хочеш на пошуки? Солодощі. Ну, це зефір. Печиво. Печиво? Земля. Так. Подивіться, може там. Ось буква. Літера З. Клас, молодці, правильно. Восьма літера вже у гравців. Та радіти ще зарано. Учасники, ви не перевершені та будьте уважні, тому що за крок до перемоги, як всім відомо, завжди трошки складно. І наше запитання буде таким. Чи правда, що слово «українець» означає людина, яка живе на околиці держави? Інакше кажучи, на окраїні. Ні, я думаю, ні. Я теж думаю, що ні. Гравці замислилися, а я ж одразу спростовую цей міф росіян, бо це вони звикли нас так називати. У таємній кімнаті вже подивляються на годинник. Проте до фіналу ще доведеться почекати. Ви готові дати відповідь? Так. Ми гадаємо, що ні. Тому що наш роздум – це нелогічно, що іменно людина, яка живе на околицях держави, ну, називається українцем. Добре, я зарахую вам цю відповідь, і вона правильна. Гліб, він молодець, він зразу свої теорії каже. Дуже розумний хлопчик, він такий активний, сподобався дуже. Дорослі так хвалять Гліба, та чи впорається він із наступною підказкою? Це експонат для вимірювання чогось. Він має якийсь елемент, що частково нагадує птаха. Ваша літера захована десь у цій кімнаті. Можете роздивитися? Ось вимірювання. Так, Олександра, молодець. Вітаю. Ви знайшли літеру. Що це за літера? Р. Гравці майже пройшли наш квест. Та попереду у них 10-те запитання. Залишився один крок до завершення цієї цікавої історії. Дуже вже чекаєте перемоги? Так. Гравці, ви готові почути 10-те запитання? Так. Правда чи фейк? Наступне твердження. В селі Губережжя Дніпра, включно з Києвом, це історично російські землі. У вас хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Ну і звісно, що це неправда. І її поширюють росіяни. А з історії відомо, що у 1667 році
Між Річчю Посполитою та Московією був підписаний вічний мир. За ним територія України розділялася на лівобережну і правобережну по Дніпру. А до цього українські землі взагалі не були під управлінням Московії. Але ж яку відповідь дадуть учасники? Я трішки не зрозуміла там це питання і не знала, як відповісти. Так, це я теж знав, ну це зрозуміло, що це не так. Це завжди були українські землі і ніколи вони не були російськими. Ми прийшли к рішенню, ми думаємо, що це фейк. Чому це фейк? Тому що Київ був ще в давнину. Це належало Київській Русі. І Русь, оце все називалось туди. Ми ходили, було дике поле, і лівобережжя, правобережжя було, тому ні. Я приймаю цю відповідь, і вона правильна. Я вас вітаю. Цей предмет пов'язаний із тваринами та рослинами, яким мільйони років. Знайдіть його. Тоді хочеш? Побігли. Рослина, рослина і тварини. Що це за літера? І? Ви знайшли останню підказку. Молодці! Ура! Певно, ваші гравці теж за вас вболівають. Шановні гравці, ви відповіли на всі 10 запитань, але зараз найвирішальніший момент. Ви маєте зібрати кодове слово, яке відчинить двері від нашої кімнати і дозволить вам перемогти у цьому квесті. Супер, це правильне слово, але на цьому наш квест не завершено. Бо ви маєте гравців, які зараз знаходяться у віддаленій кімнаті. Вони спостерігали весь час за грою і тепер самі мають дати відповідь на останнє, заключне, 11-те запитання. Поки що прошу команду покинути кімнату. Тепер доля команди у руках учасників таємної кімнати. Бо якщо вони дадуть неправильну відповідь, усі програють. Ми за вами сумували. Ми теж. За вами теж. Зараз буде заключне запитання цього квесту, яке вирішить долю вашої команди. Будьте уважні. Скажіть, коли люди почали жити на території Києва? Маю для вас варіанти відповідей. А. 27 тисяч років тому. Кирилівська стоянка. Тут жили люди, що полювали на мамутів, носорогів та ведмедів. Б. У 9 столітті, коли Аскольд-Едір осіли в Києві. В. У 1036 році, після заснування Києво-Печерської лаври. Тут оселилися перші люди, і це були монахи. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. А правильна відповідь – Кирилівська стоянка. 27 тисяч років тому оселилися перші люди на території Києва. Кирилівська стоянка. Ти так думаєш? Я так думаю. Да, Кирилівська церква. Там перші поселення були. Люблю Київ, трохи знаю його історію, дуже подобається Подолу. Тому от ці питання, древні ці копища і поселення, вони знайомі. Територія Кирилівської стоянки. Це ваша відповідь? Це да. Наша відповідь, так. І вона? Правильна! Ура! Я вас вітаю! Запрошую до кімнати всю команду. Бачу, всі такі щасливі. Ви перемогли в цьому квесті. Можливо, хочете поділитися своїми враженнями та відчуттями? Було дуже весело, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось та ще багато чого нового дізналася. Трохи ще підшив історію України. Також дуже сподобалась сама програма, сам квест, дуже цікаво. Дуже цікаво і хотілося б ще таких заходах прийняти участь, що вже є якийсь досвід. Дуже сподобалось. Дякую.
все сподобалось. Я теж згодна з Відою. Було цікаво. Дякуємо. Сподобались моменти, коли ми знали, що ми виграли в квесті. Теж всі раді були. Дуже було веселі під час гри. Це принесло перемогу. Так, я була переконана з самого початку, що ми виграємо. Вона була заслужена, ми дуже старалися, сподівалися, що виграємо. Вітаємо вас із перемогою в нашому квесті. Ми покажемо вам карти. І за неї наші учасники отримують тематичні подарунки. Від телеканалу «Відкрите» сертифікат на майстер-клас із журналістської майстерності та сучасні українські книжки. А ще сюрприз від спонсорів «Замок Укр», аби відчиняти двері не лише у квесті, а й у реальному житті. Раді вітати вас від компанії «Замок Укр». Ми займаємось захистом нерухомості вже понад 14 років. Тому знаємо, як зробити незламними ваші двері та замки. Сьогодні ви прекрасно справились з заданнями квесту. Отримайте від нас ці подарунки. Також маємо окремо приз для нашого найактивнішого учасника. Я думаю, що команда погодиться, що це був Гліб. Дякую. Вітаю. Получила заряд емоцій. Оце настрій, такий проєкт, який підштовхує ще більше знати і любити свою країну, особливо зараз. Всі отак об'єднувались і знали, за що. Цей квест пройдено, але попереду наступний випуск проєкту «Ми покажемо вам карти», де на дітей і дорослих чекає не менш захоплива гра. Тож не пропустіть. На все добре, побачимось! Вже у наступній програмі ви дізнаєтеся, чи правда те, що на острові Хортиця не було Запорізької Січі? І з ким товаришували козаки? І скільки християнських храмів збудували за перші 150 років поширення релігії на Русі?